Ось і закінчився наш рецепт по приготуванню хамону з індика. Ось такий хамончик. Вага зараз становить 600 грам. Нам подарували ніж для нарізки хамону. Ми хамон закріпили на хамонеру і будемо нарізати. Тоненько, тоненько, тоненько. Перший зрізали шматочок і будемо старатися, як тортадори, нарізати. Не вийшло. Ну, це перший наш опит в такому хамону з індика. Ну, скуштуємо. Світиться. Дуже смачно. Готуйте за цим рецептом і насолоджуйтеся смаком прошутто із індика.